На Буковині чоловік, який потрапив у ДТП, помер удома. Трагедія трапилася у селищі Красноїльську минулого тижня. Причини смерті експерти встановили під час розтину. Правоохоронці з'ясували, що буковинець отримав травми під час наїзду на нього позашляховика Міцубісі. Згодом водій автомобіля сам з'явився до поліції та розкаявся у скоєному. Він показав місце, де була схована автівка. Одразу ж в СМТ Красноїльськ було направлено додаткові сили і засоби, виїхало керівництво відділу для того, щоб організувати і встановити істину по даному інциденту. Виявивши туди, поспілкувавши з місцевим населенням, з громадою, було встановлено, що дійсно на одній з вулиць СМТ мало місце ДТП. У поліції кажуть, автомобіль наразі вилучений і стоїть на арешт-майданчику Сторожнецького відділу поліції. Проводиться низка експертиз, аби встановити істину у цій справі. Марина Чернець, Чернівецький промінь.